Чи вдасться реалізувати нормандські домовленості? Цікавилися сьогодні у Верховній Раді під час години запитань до урядовців. Більше про це знає моя колега Ксенія Барвіненко, і вона вже на зв'язку зі студією. Ксенія, вітаю. Які в тебе найсвіжіші новини з парламенту? Вітаю, Олександре. Дійсно, триває останнє пленарне засідання у цьому році. Кілька хвилин тому завершилась традиційна година запитань до уряду. Доповідав сьогодні перед нардепами заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар. Він заявив, що мінська переговорна група, призначені перемовини по скайпу у мінській групі, і українці будуть робити усе, аби наші бранці повернулися якнайскоріше додому. Я так само сподіваюся, що результати скайп-конференції призведуть до звільнення до 31 грудня наших заручників, і що хлопці і дівчата будуть вдома. Над цим працює переговорна група, немає ніякої зради, робота ведеться, я думаю, ми цю роботу завершимо. Дякую. Звітували перед народними депутатами і міністр фінансів України, і прем'єр-міністр. Вони говорили, зокрема, про бюджет, намагалися отак розвіяти всі ці чутки про те, що бюджет на 2019 рік вже зайшов у дефіцит, він недофінансований, і заявили, що це не така велика проблема, як про неї говорять у деяких медіа, мовляв, все це можна виправити і, ну, тобто, проблеми такої немає. А ось земельна епопея, яка тягнеться в парламенті уже кілька тижнів, схоже, завершиться не скоро. Зранку нардепи були на переговорах з головою Верховної Ради. Вони там підписали меморандум і домовилися, що розглядати аграрний законопроект будуть по повній процедурі. Тож, імовірно, що розгляд розпочнеться аж після Нового року, а фінальне голосування буде, ну, не раніше лютого, це точно. Також у планах парламенту сьогодні внести зміни до державного бюджету вже на наступний рік у частині фінансування малих підприємців та малого бізнесу.